Еля Тотошка, Дроворуб, Лев та Страшила. Всі ці герої чарівника Смарагдового міста ожили на сцені театру «Ляльок». Кожна людина хоче мати розум, бути доброю, мати серце, сміливою бути. Такі качества, вони дуже потрібні кожній людині. Ну, дитині, звичайно, це потрібно побачити, як вони цього домагаються, ці герої. Гру акторів на сцені гармоніно доповнює музична композиція. Це робота звукорежисера театру Володимира Маслака. Ця робота, вона особлива. Ми дуже кропітко працювали над нею. Півроку я десь писав музику. Думаю, що вистава буде хорошою. Дві провідні ролі у виставі у Галини Воєводіної. Вони різнопланові, від жахливої Бастінди до наївного Страшили. Останній персонаж більше до душі актриці. Друзі, ховайтеся, здається, це моя справа. Я впевнений, що подолаю їх. І він їх побіджив, молодець. Я його просто бажаю. На сцені лялькового театру відома дітям казка має назву «Чарівне місто сподівань». Ігор Кононенко, Микита Бабенко. Цей день.